Ідучи уважно, похмеляєш тій дорозі. Помічаєш все те, що поруч. І передбачити майбутнє надійніший спосіб будувати його власноруч. Дихай повільно. Що є навколо? Справи, різні події, люди. Усе це не випадково. Твоє продовження усюди. Як кожній крихті хліба – сутність, так кожнім подиху – життя. Тренуючи свою присутність, відчуєш магію злиття, розкрившись. Дикою рікою є місце сміху і сльозам. Тут фарби завжди під рукою, та колір обираєш сам. Ніхто не знає, як потрібно розмалювати твою долю, окрім тебе. Та необхідно давати місце навіть болю. Розбитий всесвіт. І нехай! Танцюй до неба від думок. Не бійся страху. Покохай глибинну мудрість помилок. За лютим місяцем без сна. І не можна спокій полювати. Хто фарбу вдячності пізнав, тому й майбутнє малювати. За усіма образами ті самі діти. І найрідніше для всіх завжди мова тіла. Не та мова тіла, що між людьми. Культурно збудована за певний час, а та мова, що теревенить слізьми, той тихий шепіт всередині нас. Коли серед натовпу очі побачиш, зупиниться осінь, хмари, вітер. Байдуже, де народився юначе, струм під поверхнею шкіри без літер. Життя ми заходимо плачем, не словом, риданням близьких ми із світу йдемо. І всюди лунає легка колискова, коли не вдягаєш абет ярмо. Ми нескінченність у формі людини, вагоміше слів і незначніше води. З народження дня до фіналу години мурахи підкажуть. Дина, дякую.